На ефірному годиннику 16:00, час новин на сьомому каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Закрили птаха посеред дня в машині. Вже кілька днів неподалік мерії стоїть авто з совою всередині. Чому та хто залишив тварину у літню спеку на призволяще, наші кореспонденти з'ясовували. От в такій коробці, в наглухо зачиненій машині, перебуває сова. На вулиці спека ледь не в 30 градусів, води в автомобілі немає. А судячи з публікацій одеситів у соцмережах, тварина замкнута у салоні вже не перший день. Щоб хоч якось допомогти, викликаємо екоінспектора та орнітолога. Останній зазначає, це наймовірніше вухаста сова. Я думаю, що це якийсь сльоток. Тобто це молоденька сова, яка навіть не може літати. Вот они часто попадают в руки человека. Поки ми чекали екоінспектора, біля машини з'явився імовірний власник тварини. Принаймні, він має ключі від транспортного засобу. А ви знаєте, що там в коробці животного знаходиться сова? Де в коробці? Вон там, от ззаді, на задньому сидінні. А що це іменно сова? Да? Представляєте? Ви удивлені, мабуть, так? Ви знаєте, що дивна сова? Ну, не знаю, я, вроді би, узнав її. Як узнали? На сову похоже. Я лично взагалі нічого не бачу, що ви там бачили, я не знаю. Далі чоловік комусь телефонує і запитує про пернатого. Судячи з його розмови, сову він все-таки знає. А як це так? А ну, об'ясни, як це так моя сова от в машині? А, ти перебив, а мені так що так? А де ти? Місцеві зазначили нам, що цей автомобіль використовують як клітку, а самі тварини працюють як фотоатракціон. Я знаю, що це вроді з Приморського там. Ну, вроді їхні, вроді. А як нам на самом деле, я не в курсі. Тобто ті, які стоять на Приморському бульварі, фотографуватися зовуть? Вроді як, да. Ну, я там Ну, машина здесь стоїть кожен день. Тим часом біля нас з'являються ще одні представники івент-індустрії на Дерибасівській. Своїх колег, звичайно, захищають. Як ви відноситесь до експлуатації животних на Дерибасівській, в частності? Якщо це легально, якщо люди слідять за животними, чому б і ні? Якщо животне все-таки свій цикл життя соблюдає правильно, якщо у нього правильний режим. У підсумку екоінспектор до нас так і не доїхав, а коробку з совою власник забрав з машини та відвіз на скутері додому. Втім, чи комфортна така подорож для сови, незрозуміло. Дені Шевський, Євген Ячменцев, сьомий канал. І знову набережний квартал. Вкладники скандальної недобудови на Жаботинського 3/1 мітингують під облпрокуратурою. Вимагають розібратися з аферистами, які їх ошукали. Офіс обслуговуючого кооперативу, який продавав житлоплощу, в будинку закрили ще у 2016 році. Керівництво зникло разом з усіма документами та печатками. Пайовики залишилися ні з чим, адже перша секція готова лише на 80%, другу взагалі не починали будувати. Дом брошений, вони збіжали. Вот. І організатори та афери, тому що аферисти строїли по всій Україні дома, Сусляк Юля, пайщики знайшли, яким образом вони виводили гроші і сообщили в прокуратуру. Ну, більше року, в общем-то, ніяких дій з прокуратури нету. В итоге ми вынуждены ходить и просить, чтобы прокуратура исполняла свои обязанности, чтобы они искали тех людей, которые виноваты в выводе, в воровстве. Это не вывод, это воровство. Нас обворовали. И обворовали на очень большую сумму. Наразі будинок зводить вже інший забудовник, однак пайовиків змушують заплатити по другому колу. Люди вимагають від прокуратури допомогти повернути їм вкрадені гроші. Ними буде подане одне звернення стосовно даних, які на теперішній час вже розслідуються у кримінальному провадженні, і їх вимоги щодо того, які дії необхідно процесуальні вчинити, і вони будуть перевірені органами прокуратури. Та додатково запропоновано акції протесту подати додаткову заяву щодо тих фактів і доводів, які на теперішній час ще не були перевірені.
Поблизу спорткомплексу краяни відомі закидали гранатами чоловіка. Ціль зловмисників Анатолій Коломієць внаслідок інциденту не постраждав. Чоловік каже, зачепило лише автівки, його власну та припарковану поруч. Сталося все близько 9-ї вечора у понеділок 3 серпня. Кидали гранати двоє, зловмисники встигли утекти, коли постраждалий почав відстрілюватися. Сам Коломієць пов'язує напад зі своєю діяльністю. За його словами, останнім часом займався питаннями рейдерства в аграрному секторі. Кинули, скажем так, в моем направлении две боевые гранаты. Я вышел с автомобиля, начал стрелять в сторону бросавших. Два человека убежало. На месте, где они были, была найдена еще одна граната. Зазначу, Анатолій Коломієць раніше був депутатом Кілійської райради, зараз очолює Міжнародну антикорупційну асамблею в Одеській області, фігурує у справі заводу «Краян». Чоловіка підозрюють в розтраті майна, зловживанні службовим становищем і відмиванні нелегальних грошей. Аварія з перекиданням сталася у понеділок ввечері на Відіопольській дорозі в районі селекційного інституту. Група підтримки ймовірного винуватця намагалася завадити нашому оператору знімати події. Детальніше у сюжеті далі. Що? Ну, я тебе ще раз повторяю. Ну, що? Ну, це частна собственность. Так? Це общественне місце. Це общественне місце. От, значить, знімай общественне місце. А де ви знімаєте? До сі. Ви мене не вчите. Звичайний вечір, приблизно 20-та година. Одесити, як зазвичай, повертаються додому. Але не обходиться без пригод. Зі слів водія Toyota Camry, він рухався на свій зелений світлофор. Та зненацька перед ним виїхали «Жигулі» 2107. Вискочив із плотного потоку в ліву сторону свою, і я просто в самий останній момент попитався зреагувати, але мені не вистачило дистанції, щоб зупинитися перед ним. Судячи з записів камер спостереження, саме водій «Лади» порушив чимало правил. Зокрема, він розвернувся з крайньої правої смуги, не надавши перевагу зустрічному транспорту. Однак, попри масштаби аварії, обійшлося без жертв. Пострадавших нет, от госпитализации я и водитель пострадавшего автомобиля тоже отказался. До речі, після оформлення ДТП зім'яту сімку перевернули на колеса і відтягнули на узбіччя. Японське авто поїхало своїм ходом. Валентин Мірза, 7 канал. Додому із СІЗО апеляційний суд змінив запобіжний захід для директора готелю «Токіо Стар». Тепер Сергій Дурач перебуватиме під домашнім арештом та цілодобово носитиме електронний браслет. Без дозволу слідчого, прокуратури або суду не матиме права піти з дому. Нагадаю, 17 липня директора «Токіо Стар» взяли під варту терміном до 10 серпня, однак зараз чоловік оскаржив це рішення. Пожежа у готелі сталася 17 серпня 2019 року. 9 людей загинули, ще 10 отримали травми різного ступеня важкості. У пожежі слідство звинувачує загалом 4 людей. Це співвласники готелю Вадим Чорний, Сергій Дурач та 2 адміністраторки. Досудове розслідування справи скандальної забудови Аркадійського схилу завершили в Одеському окружному адмінсуді. Йдеться про так звані берегоукріплювальні роботи біля траси здоров'я. Їх з минулого року почали проводити на замовлення міського управління розвитку узбережжя. Замість укріплення схил зрізали та почали зводити багатоповерховий готель. Речь идет о строительстве 4 12-этажных зданий с паркингом на подземным паркингом на 550 машин. Узнав про этот проект 21.01, то есть в самом начале этого года, мы подали заявление, исковое заявление в суд с требованием запретить проведение каких-либо строительных работ и отменить разрешение на строительство. Вже 18 серпня в Одеському адмінсуді розпочнуть розгляд справи по суті.
Підсьогодні на вулиці Пушкінській замість трьох смуг транспорт рухатиметься чотирма. Паркувати машини на відрізку від Пантелеймонівської до Великої Арнаутської взагалі заборонили. У міській раді кажуть, усе, аби розвантажити автомобільний потік. До речі, на низьку пропускну здатність цієї ділянки дороги постійно нарікали водії. Нині на Пушкінській почали штрафувати за недотримання правил паркування. За порушення доведеться викласти 255 гривень. Якщо сплатити протягом 10 днів, сума знизиться удвічі. З сьогоднішнього дня почали працювати наші інспектори з паркування з утра. Плюс управління патрульної поліції нам дало 4 екіпажа в допомогу для того, щоб виявляти нарушення на даному участку движення. Врятувати пам'ятку архітектури. 8 серпня у старовинній садибі Курісів артисти театру Мускомедії зіграють спектакль. Кошти від придбаних квитків повністю передадуть фонду, який займається реставрацією пам'ятки архітектури. Наша Ксенія Сітінська побувала на репетиції дійства, вона й розкаже подробиці. Садиба Курісів – старовинний палац, що розташований за 60 кілометрів від Одеси. Вже у суботу, 8 серпня, ця місцина перетвориться на своєрідну машину часу. Тут зіграють спектакль «Звана вечеря з італійцями». Спектакль у нас кринолиновий, середина 18 века. От, скажімо, цей удивительний інтер'єр, він буде способствувати розкриттю образу. Пам'ятку наразі реставрують. Ще у 2013 році її викупили на аукціоні та почали відновлювати. Садиба Курісі вже не один раз ставала простором для мистецтва. Тут знімали кліпи, робили фотосесії, а от спектакль у старовинному палаці зіграють вперше. Театральна сцена вже привикша к нашим спектаклям, все розставлено, всі шаги і так далі. Ну, саме перше здесь складність це те, що вихід поміняли, то хор обично виходить у нас справа наліво, а здесь поміняли вже, ісходя із самого здання, наоборот, зліва. І, крім того, наш вихід за куліс займає метр, а здесь треба біжати по ступенькам гораздо більше, тобто це вже удлиняє час. Садиба Курісів буде для артистів і сценою, і декораціями. Всього участь у дійстві візьме більш ніж 50 музикантів та акторів. Кожний виход зі спектаклем, неважно на якій площадці, це своєго роду експеримент, це інтересна робота завжди. Тобто освоєння неізвісної площадки, світу, зрителей теж, кожного характеру, кожне лицо потрібно побачити і подати свою роботу достойно. Але для артистів театру Мускомедії це не перший вихід за межі рідної сцени. Митці вже ставили різні спектаклі у форматі open-air. Ми багато разів виїжджали вже на природі, працювали. Мы начали это с open-air, укороченной такой лайт-версии спектакля «Белая акация» несколько лет назад на Воронцовской галерее. Потом мы сыграли этот спектакль в «Зеленом театре», который в свое время очень свойственен. Эта площадка была нашему театру, мы работали там в 80-е годы, и суббота, и воскресенье играли спектакли, когда еще в этом зале было больше 2500 мест. Следующий год мы сыграли «Белую акацию» практически на корабле. Будем ждать вас с огромнейшим удовольствием. Приглашаем. И терпением. Ксения Сетинська, Денис Ларко, 7 канал. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску. Побачимось рівно о 18-й годині.